Задля спільної перемоги, задля нових звичок, спільних досяг та розвитку і процвітання нашої рідної неньки України. Сьогодні у Києві відбувається урочистий з'їзд всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Тож усі ми хочемо висловити підтримку, справжню підтримку кандидатури президента нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко разом з її новим курсом України. Усі підтримуємо! Зі святом тебе, Україна! Ура! Слава Україні! Сьогодні ми стоїмо на порозі не менш значуще. Не змін. Тому нам необхідно бігу. Людина, яка не словом хотіла, зможе об'єднати нас. Об'єднати нас. Дбати про наше непризначне життя. За того Україна вся. Делегатам з'їзду всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» ми з вами рекомендуємо висунути кандидатку президента України, голову партії Юлію Володимирівну Тимошенко. Підтримуємо! І сьогодні наші друзі зі Львова передали до нашого колективу вишиванки. Ми дуже вдячні їм за це. І ми хочемо подякувати також всім, хто підтримує єдність України і нашого лідера. Хочу сказати, що коли обітали нашу Україну, у нас було все. І ліси, і гори, і поля, і моря. Всі корисні копальні. Але зараз ми бачимо, що частину території у нас забирають. Але ми обов'язково її повернемо. Повернемо перемогу. Коли весна переможе. А я впевнений, що весна переможе. Слава Україні! Героям слава! Давайте я подумаю. Thank you.
Об'єднання і насильство, об'єднання і об'єднання. Ми друзі з вами! Ми Ой, як серденько б'ється.